До сих пор видно, говорит. Тяжело мне. Сначала вроде так повезло, Одесса, там типа Феникс, ну, на ДПК, думаешь, хорошо. Думаю, там камину нормально, можно гаты. Вони... И тут, блядь, які цей, блядь. Вони, я тобі так кажу, що на уровні ДПК спокійно. Можете ви обирати їх. Я так думаю, що лучше би попасти в групу зараз там на ДБК. Там понятно, що ДБК проіграєш, а з якимось поборешся за таке місце, там, з гармадою, наприклад. Зривати гармаду, і не бореться за таке місце.
Да, если бы нам попалась будь-якая команда, я бы... Зараз ми тільки з вами, наверное, зайду і не здоровися. Нехай цей Фенікс там вийшов. А може навіть Фенікс не вийшов, не вийшов.